штурм приватного домоволодіння у селі Знаменівка. Правоохоронці разом зі спецпідрозділом КОРД провели обшуки у фермера, який вирощував у себе коноплі. Про незаконне садівництво повідомив піщанський поліцейський офіцер громади. Виявлено, що п'ятиметрові кущі конопель росли посеред теплиці з овочами, а в будинку знаходилася висушена і подрібнена наркотична речовина. Все знайдене направлено на експертизу. Вирішується питання про внесення інформації до єдиного реєстру з правовою кваліфікацією за статтями 309 та 310 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту, посів або вирощування снотворного маку чи конопель.